Цей новенький Гліб ходить на тренування і постійно на Касю дивиться. Ще й друга свого привів. Вони зовсім танцювати не вміють. Ну то і що? Це тільки початок. Вони ще навчаються. Справа в тому, що вони, як і всі хлопчики, приходять не заради танців, а заради неї. Вона на них хоч би бровою повела. Вдає, що не помічає цього. Ви що, заздрите? Це їхня справа. Богдана, ти така правильна, невже це тебе не обурює? Вона, між іншим, не одна така гарна. Є і інші. А ви сюди займатися ходите чи пліткувати про інших? Ти чув? Вони говорили про мене. Дуже видно, що вона мені подобається. Звісно, очей з неї не зводиш. І навіщо я з тобою сюди ходжу? Ти ж погодився допомогти мені. Це зрозуміло, але тепер всі думають, що я теж через Катю. Гаразд, ходімо. Знову ці танці. Почали. Слідкуйте за рухами. Тримаємо ритм. Злату, ти відстаєш. Робимо все синхронно. Тримаємо спини. Рух, ще рух. Знову спіснюєтесь, приєднуйтесь до всіх, відпрацьовуємо рух. Продовжуємо. Стоп! Герман, Гіба, що ви робите? Краще подивіться на сумінку, що вона вміє. Для вас тренування на сьогодні закінчено, а ви маєте залишитися. Може, досить приколюватися? Настав час займатися. Добрий день. Ваш тренер захворів, тому потренуйтеся поки самі. Як самі? Може, поки що ви потренуєте нас? Хіба ми даремно прийшли? Можна було попередити? Я не можу. У мене тренування з хлопчиками. Можемо і самі потренуватися. Повторити попередню вправу. Тренування з хлопчиками. А ми що, не цікаві? Чого ти до неї причепилася? Може, ти теж підеш з ними потанцюєш? Я би з задоволенням, але я люблю хіп-хоп. Хіп-хоп? Ти серйозно? Це ж танець для хлопців. Чому ти так вийшла? Це зовсім не так. Ти завжди поводиш себе не так, як усі з тобою не цікаво. Це вже ваше п'яте тренування, а ви так нічому і не навчились. Чому? Ми намагаємося. Просто нам ще потрібен час. Наступного разу ти нас не впізнаєш. Може, не наступного, хоча б через тиждень або два. Поставтесь серйозно до тренувань і більше не запізнюйтесь. І скільки ми будемо сюди ходити? Мені ці танці не подобаються. Я люблю інші. Що саме? Завтра побачиш. Їй сподобається. Мабуть. Ти впевнений? Вона така принципова. А чого ти сьогодні так вирядився? На що, буде реперський концерт? Ти не повелися адресу. Ти мене здивував. Оце так. Тобі це личить. Ти досі хочеш це зробити? Відступати нікуди. Якщо вирішив, то має бути. Убери! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І що це таке? Чого стоїш? Починай вже. Я підготував для тебе цей танець. FeatureCast. Yeah.
нічого у тебе не виходить. Треба ще тренуватися. Тренування закінчено. Можеш тут хоч балет танцювати, воно все одно не оцінить. Даремно стараєшся. Краще на гімнастику записався. Не звертай на них уваги. У тебе чудово виходить. Станцюємо разом? А можна з вами? Ціную тих, хто з тобою на одній хвилі.